Чернівецький аеропорт невдовзі запрацює. Аби економити взимку, буковинці утеплюють будинки. 11 бійців 80-ї аеромобільної бригади повернулися в Чернівці у відпустку на 10 днів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події в Чернівцях та області розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Ще 11 буковинських військових повернулися додому з зони проведення антитерористичної операції. У відпустку на 10 днів. Біля військової частини солдатів 80-ї аеромобільної бригади зустрічали рідні, друзі та небайдужі чернівчани. Сльози щастя та радості. Рідні та друзі зустрічають бійців 80-ї аеромобільної бригади, які провели декілька місяців в зоні АТО. Хлопці в емоціях стримані, але кажуть, щасливі, бо вдома. Радість, що повернувся назад у своє рідне місце, що мене зустріли так добре. Про все, що було на сході, хлопці розказувати не хочуть. Кажуть, що воліють забути ті події. Все було тяжко, але нормально. Пройшли. Позитивним називають лише колектив. Зізнаються, заново зрозуміли, що таке справжня дружба. Ребята були, допомагали, сюди все нормально було. Був сплочений колектив, все було добре. Ну, а все остальне перетрется з часом. Пані Анна про сьогоднішній день мріяла 5 місяців, бо чекала повернення двох своїх синів-близнюків – Костю та Дмитра. Сьогодні жінка щаслива, бо її діти живі і здорові, але вона вже переймається, що через 10 днів хлопцям знову треба буде повертатися на схід. 5 місяців там були і що, нічого не помінялося. Нічого. А стільки нервів, стільки переживань. А поки що хлопці приймають вітання, квіти, патріотичні кульки, а вдома у селах вже накривають пишні столи і готуються святкувати повернення героїв. По 100 грам, все так має бути. Хлопці лише досі живуть. Тільки, щоб в кращу сторону, це змінювало трохи в цій державі. Хочеться так, щоб даром життя не віддавали молоді люди. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Те, що з Україною воюють цілі підрозділи армії Російської Федерації – це вже доведений факт, заявив Чернівецький обласний комісар Віталій Чурай у програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на радіостанції 103.2 FM. Жорстокість та підлість російських солдатів, впевнений військовий, виправдовує лише інформаційна зазомбованість. Близько 2100 буковинців мобілізували за останніх півроку. Десь 1000 з них потрапили в зону проведення антитерористичної операції. Маємо багато поранених, є загиблі та зниклі безвісти. На території Буковини поховано 21 чоловік. Що стосується, є у нас ще 4 пропавших. Безвісті, 5 пропавших безвісті, 4 військовослужбовці, 1 з батальйону «Донбас». Є у нас тіло військовослужбовця, батьки якого проводять зараз ДНК-дослідження, тіла, отакі, на жаль, такі сумні показники. Найбільше втрат українська армія зазнала на початку проведення антитерористичної операції через те, що, на відміну від російських солдат, впевнений Віталій Чурай, українські вояки не були готовими до війни. Зовнішня розвідка і робота Служби безпеки, і військової розвідки була все-таки, зводилась на навець, відповідно. Це зараз дослідники показують, що навіть не один десяток років Росія готувалася до цієї війни. Підтвердженням цього є не лише велика кількість надсучасної техніки у російської армії, каже комісар, але й моральний стан самих солдат. Росіяни зізнавалися нашим воякам, що дуже здивовані українською людяністю, адже їх готували боротися з вбивцями. Вони кажуть, що ми думали, що тут якийсь там правий сектор, там націоналісти, бендеровці, які там чуть ли не показували, як гірше, ніж фашисти під час Великої Вітчизняної війни. Там дітей на органи, чуть ли не дітей їдять. Ну, таке трошки утрировано говорю, але дійсно, вони думали, що тут якісь фашистюги, якісь такі варвари, взагалі не нашого віку, мається до 21-го, а от яких-то середньовіччя. І саме така зазомбованість, впевнений військовий, є єдиним виправданням російським солдатам, що вони не лише воюють на нашій території, але й вбивають мирних мешканців, обстрілюють поранених та нападають на транспортні колони, які везуть загиблих. Єдиний плюс цієї страшної ситуації, каже військовий комісар, що віднині українська армія буде не лише готова до підлості сусідів, але й матиме відповідне оснащення, техніку та підготовлених фахівців військової справи. Шкода лише, погодилися учасники програми, що добилися цього надто дорогою ціною. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Мешканці Слов'янська просять чернівчан про допомогу. У місті досі не відновлені будинки, грошей у влади немає, а скоро зима.
Нагадаємо, місто Слов'янськ було окуповане терористами з 12 квітня по 5 липня 2014 року. За цей час у місті повністю зруйновано майже 200 будинків, частково зруйновані 1500. Пошкоджені 40 багатоповерхівок. Потребують капітальних або відновлювальних робіт 84 будівлі підприємств, організацій та установ міста. Міський бюджет, кажуть у благодійній організації, фонд відродження Слов'янська не може витримати такого незапланованого навантаження, і вони просять небайдужих чернівчан допомогти купити будівельні матеріали. Номер рахунку для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Символічний подарунок до Дня міста отримують чернівці. Останні метри смуги наразі ремонтують на Чернівецькому литовищі. Тож після місяців перерви вже невдовзі міжнародний аеропорт повернеться до звичної роботи та зможе приймати боїнги та аербаси, планують владники. Працівники підрядної організації ремонтують останню ділянку смуги Чернівецького литовища. Знімаємо верхні слої, підрівняємо. А потім заново стелимо ще слой. Таким чином вже відремонтовано 18 тисяч квадратних метрів смуги. На це із міського бюджету було витрачено більше як 4 мільйони гривень. Повних робіт залишилося 3,5 тисячі квадратних метрів зробити на руліжній доріжці. Після ремонту чиновники сподіваються, аеропорт повернеться до роботи. Смуга пройде перевірку експертів та зможе приймати Боїнг 737 та Аербас 325. Для початку робіт, щоб запрацював аеропорт, цього зараз достатньо. Хоча в перспективі цей аеропорт потребує дуже значних капіталовкладень, щоб його довести до рівня, будемо так, хоча б міжнародних стандартів. Чиновники також зазначають, що вже є деякі авіакомпанії, які готові співпрацювати з Чернівецьким литовищем. В планах повернути румунські та італійські напрямки. Вже одна авіакомпанія турецька, буквально на слідчій неділі приїжджає її представник для огляду злітно-посадкової смуги і думає виконувати рейси, планує. Зараз планує, напевно, тільки на Стамбул. А то, що вже заявку зробив на літній період, Анталія, Чернівці, це вже однозначно. Офіційне відкриття оновленого литовища, ймовірно, відбудеться наступного тижня. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час. Газ – основна зброя, яку використовує керівництво Російської Федерації, аби впливати на Україну. Натомість залежність від білокам'яної значно зменшиться, якщо ми навчимося жити економніше, запевняють експерти. Як це на власному прикладі зробили буковинці, не очікуючи допомоги держави, дивіться в сюжеті. Це видно, що там є слойчик такий пустоти. А цей слой пустоти – це теж є своє роду утеплення. Мешканець цього будинку Дмитро Миколаєвич розповідає нам секрети правильного утеплення будинку. Щоб вдалося заощадити кошти, цю роботу виконував власноруч. Каже, стала в пригоді будівельна освіта. Чоловік вважає, зважаючи на складну ситуацію в країні, кожен має зробити все можливе, аби якнайменше залежати від Росії. І економія на опаленні – яскравий приклад тому. Ми знаємо, що зараз в цьому році особливо буде нестача. Тепла, невстача газу, світла може. І ми вирішили утеплити повністю свій дім. Спочатку взялися за цю половину, зробили до кінця. Але економія, звичайно, велика. Платили ми по 150, по 160 рублів у місяць, зимні місяці. То зараз практично виходить, що 60-65 гривень у місяць платимо. Це в зимні місці. Вже за 3 роки, каже чоловік, завдяки економії вкладені кошти в утеплення окупляться. Пінопласт, базальтова вата та теплі штукатурки. Саме ці матеріали найчастіше використовують для таких робіт. Директор Чернівці теплокомуненерго тішиться такими свідомими городянами, адже... Найбільші втрати теплової енергії проходять в житловому фонді – до 40%. І це саме найбільша проблема. Та причин таких втрат є чимало. Ряд будинків при однаковій температурі, яку виробляє котельня, є перегріті. А інший поряд будинок, чи навіть поряд будинок, в нього він не догрівається. Це говориться про те, що системи наші розрегульовані в наших будинках. Замість того, аби відкривати вікна, коли в оселі надто спекотно, Олександр Меленчук радить боротися із перегрівом будинків іншим методом – звертатись до тепловиків, аби вони відрегулювали температуру. Не доводиться страждати від задухи мешканцям будинків, де встановлені так звані розумні теплові лічильники. Вони самі регулюють температуру, необхідну для будинку. В самому тепловому лічильнику вже є вмонтований регулятор тепла.
Він допомагає автоматично регулювати теплоносій на цей будинок і отримувати економію. Це постійне автоматичне регулювання. Економія при одноставковому тарифі, який діє у нас в місті Чернівці з 1 липня і буде діяти в цей опалювальний сезон, буде сягати 25%. Проте встановлення таких лічильників та утеплення будинків зовні вартує чимало. Тож тепловики нагадують про утеплення вікон, підвалів та залатування дір в будинках. Воно по кишені кожному. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Ходомир у Чернівцях провели студенти-медики. Вони пройшли з центральною пішохідною вулицею міста, дорогою роздавали городянам листівки із надписами «Студенти-медики бажають усім миру». До акції приєднались іноземні студенти із Індії та Гани. Студенти медичного університету з Індії та африканської Гани одяглись в традиційне для своїх країн вбрання, розгорнули прапори та підтримали мирну ходу у Чернівцях. Ситуація в Україні критична не лише для тутешніх громадян, а й для людей з інших країн. Це не лише економічні втрати, а й втрати життів. Ми не хочемо війни, а тільки миру. Ми представляємо ганійську спільноту в медичному університеті. Оскільки ситуація в Україні дуже напружена, наша спільнота підтримує та виступає виключно за мирне вирішення усіх проблем. Адже ваша країна та й місто чудові. Викладачі закладу кажуть, військові дії в країні не вплинуло на бажання іноземних студентів тут навчатись. Ці ситуації, яка склалася в нашій країні, вони навпаки завжди висловлюють свою підтримку, свої теплі слова, довіру до нас і не відмовилися від навчання, від приїзду в Україну. А навпаки, вони раді тому, що змогли сюди повернутися і відчувають себе тут абсолютно комфортно. Молоді люди з різних країн пройшли з центральною частиною Чернівців. Городянам роздавали листівки із надписом «Студенти-медики бажають усім миру». Так як 21 вересня святкується Всесвітній день миру. І у зв'язку із ситуацією, яка наразі склалася в нас в країні, то цей марш просто необхідний, так сказати, підтримати наших військових, які відстоюють солідарність, незалежність нашої держави. Зрештою, на театральній площі студенти-медики випустили в небо білосніжні кульки та проскандували «Слава Україні!». Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час. Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Повні випуски новин дивіться на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин!